Знайти Валеру у Запоріжжі, ягня, яке утекло з ресторану, стало зіркою соцмереж. Парнокопитне третій тиждень вільно розгулює по місту, а всі намагання його упіймати марні. Після візиту ягняти Валєри під місцеву СБУ в мережі почала ширитися хвиля на захист тварини. Люди пропонують за баранчика шалені гроші та вже поширюють петиції з хештегом «Свободу Валєрі». До пошуків волелюбної тварини долучився і наш Яків Носков. Третій тиждень на топ-позиціях у соцмережах. Все Запоріжжя шукає Валєру, який обрав свободу замість мотузки. Тепер до пошуків доєдналися і ми. Це відео викликало справжній ажіотаж. Молодий чорний баранчик вільно бігає на службовій стоянці СБУ серед автооперативників. Баранчик, ти чому прийшов? Його ловлять, але впіймати не вдається. Ягня тікає просто повз чергового. Баранця звуть Валєра, повідомляють в соцмережах. І мав він начебто закінчити свій земний шлях саме на Великдень, перетворившись на шашлик. Але Валєра виявив неабияку жагу до вільного життя і звільнився від мотузки. Упродовж 3 тижнів ягнятка бачили у сквері біля малого ринку, поблизу будинку одягу, коло СБУ та в парку у районі залізничного вокзалу. Але зараз тут його немає. Знайти Валєру непросто. У старій частині Запоріжжя безліч парків та зелених зон. Проте спробуємо, але спочатку попитаємо у кулінарів. Кулінарний експерт УМІД з усмішкою передивляється відео з невловимим Валєрою і традиційно переводить тварину на порції. Каже, шашлику буде небагато, а от плову та шурпи можна наварити щонайменше на півсотні осіб. Кілограм, наверное, 20-25 бігає хорошого м'яса. З нього можна приготувати кілограма 3 шашлика. Он вкусного. І можемо приготувати казан плову. Але неймовірну жагу до волі схвалює. Красавчик. Валєра – красавчик. Після публікації кількох відео з парнокопитним втікачем у соцмережах здіймається справжня хвиля з хештегом «Свободу Валєрі». Мені Валери шкода, гарний такий. Біжи, Валеро, біжи. Продовжуємо пошуки і нарешті таки знаходимо заклад, звідки втік Валера. Наша міміна не така звісна, як наша барашка. Пускати Валеру на шурпу тут не збиралися, присягається власниця кафе. Грузин живе в селі, і він хотів мені зробити приємно. Він мені привіз цю барашку, щоб на Пасху, подарку. А куди мені його дівати? Ви не кушаєте. Я при чому це не кушати? Хто буде його вбивати? Тоже, жалко теж животне. Валеру збиралися подарувати знайомим, але коли його відв'язували, той шкурнув через паркан. Зоологи кажуть, ягня не загине. Много влажних кормов, тобто молода трава, ветки, кустарник. От, при такому раціоні він в питьевій воді може і не нуждатися взагалі. А в кафе тим часом через соцмережі уважно стежать за долею свого ягняти. І дуже переживають, аби з ним нічого не трапилось. Кажуть, після такого розголосу Валєру вже не віддадуть нікому. Якщо хтось знайде, пускай нам вернуть. Це буде наш талісман. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Спецкор 2+2.